Далі про культуру і кіно, які 100% можуть бути поза політикою. Утім, не тоді, коли це політика війни, масових злочинів, терору і прагнення знищити народ чи народи. Так, президент України Зеленський звернувся до учасників гостей 73-го Берлінського міжнародного кінофестивалю і дякував, що цьогоріч до фестивалю не допустили інституції і персонажів, які підтримують Кремль. А також за фільми, зняті, власне, які не побачили на Берліналі за підтримки Федерації. Культура у такі часи робить вибір. Культура обирає сторону або каже своє слово іншими способами і таким чином протистоїть та бореться зі злом. Берлінале зробив свій вибір і підтвердив вірність мого твердження. На цьогорічний фестиваль не допущені інституції та персоналії, які підтримують Кремль. Ми цінуємо і вдячні за це. Це насправді важливо. Це не формальність, це справедливість. 73-й Берлінський міжнародний кінофестиваль «Берлінале» стартував у четвер, 16 лютого. Він проходить під знаком підтримки України. Символ Берлінського кінофестивалю, бачите його на ваших екранах зараз, офіційний значок для учасників і гостей «Берлінале», він золотий ведмідь, взагалі-то. Цьогоріч він змінив свій колір, він став синьо-жовтим. Тим часом Шон Пен, великий друг України, він представив на кінофестивалі свій документальний фільм про війну в нашій країні. Має назву він «Суперсила». Ми багато говорили про це під час мого перебування в Україні, і я впевнений, ми всі це розуміємо тут, на Берлінале, що мистецтво дійсно відіграє важливу роль у розбудові свободи та реалізації свободи. Насправді, мій досвід, мій життєвий досвід полягає в тому, що я маю честь і хочу скористатися нею, аби стати поруч і бути поруч з людьми, які борються за свободу. Марина Кудерчук із нами, це голова Державного агентства України з питань кіно. Пані Марино, здравствуйте. Наші вітання вам. «Суперпауер» – це фільм, власне, Шона Пена, якого щойно ми чули, і Аарона Кауфмана, про наддержаву Україну і про перші дні війни, як побачили його автори. Що вас здивувало? Як іноземці бачать нашу війну? І насправді, як реагують взагалі там, в закордонах, на те, що сюди прагнуть приїхати просто тисячі митців? Ну, там розриваються, знаєте, директи. А можете допомогти? А можете? Ми шукаємо героїв. Що шукають в Україні ті митці, які приїжджають сюди і хочуть знімати, фільмувати, писати, фіксувати? Я вважаю, що вони шукають героїв з нашого часу, реальних людей, які ще рік тому були звичайними жителями країни, але за цей рік проявили себе героїчно. Це і наші воєнні, і наші лікарі, і люди, які просто людина, яка жила в своїй країні і на сьогоднішній день хоче захистити і зробити вклад в свою перемогу. І вони дійсно дуже тепло зустрічають і наших митців, і взагалі українців в Німеччині, і все ж таки підтримують. Дійсно, дуже добре, що Берлінський фестиваль дуже до закликів дослухався, і без федерації проходить цей фестиваль. А Україні дали гарний дуже стенд. У нас самий великий банер на ринку – стенд «With Ukraine» на сьогоднішній день. І, як ви знаєте, 6 фільмів українських і 2 фільми плюс про Україну показано. На всі українські фільми квитків немає. Просто всі намагаються попасти, подивитися ці фільми, підтримати. Іде спілкування. Сьогодні була дискусійна панель по копродукції. За участю були представники «Єврімаш». В панелі брала участь керівниця «Ірфат», керівниця «Германфільм» Симона Балик. І я вам скажу, що дійсно це дуже важливо для нас, те сприйняття, і те, що у нас є площадка, на якій ми можемо говорити про реальну ситуацію в нашій країні.
Пані Марино, кінематограф, ну, він трансформується, по суті, щодня, щотижня, щороку, немає там меж до ідеалу. І стосовно українського кінематографу і кількості тих стрічок, які, ну, знаєте, будуть будувати доріжку до патріотизму, до любові до батьківщини. Мене завжди приємно дивували будь-яка американська стрічка, от абсолютно будь-яка, де завжди присутній як мінімум елемент прапор державний, так, елемент любові до батьківщини у будь-якому прояві. Неважливо, це може бути бандит, це може бути там герой, це може бути там космонавт. Не тут, от неважливо, звичайна людина. А в плані побудови такого ж самого підходу, знаєте, тонкою доріжкою до серця кожного громадянина, зйомки фільмів не артхаусних, а, можливо, там чогось на рівні блокбастерів. Мені от перше, що спадає на думку, нещодавно дивився «Снайпер», «Білий ворон». І «Черкаси». «Черкаси» так само дивились, от і Олена щойно згадала. Не артхаусне, саме те кіно, можливо, для мас-маркету, про те, яке буде якраз таки проникати всередину більшої кількості людей. Ну, бо особисто я, наприклад, там невеликий шанувальник артхаусу. У мене є друзі, які шанувальники, але, ну, мабуть, таких, як я, в нашій країні теж багато. От стосовно українського кіно, мас-маркету, спрямованого на розвиток і поглиблення патріотизму, любові до батьківщини. Які плани на цей рік, як мінімум, у нас? Ну, плани у нас величезні і сподівання у нас величезні. Але ж ми розуміємо, що українське кіно більшістю своєю створюється за підтримки держави, а в держави на зараз є витрати другого характеру. Більша частина коштів минулого року і бюджет цього року йде все ж таки на підтримку воєнних, на соціальну сферу. Тому, звичайно, нових конкурсів поки ми не проводимо. Ми зупинили 19-й конкурс якраз 24-го лютого. У нас засідання повинно було бути і прес-конференція, але ми зупинили. І зараз знімаються більше все ж таки документальні фільми, але йдуть до зйомки фільмів, які до війни ще виграли конкурси і отримали якусь частину фінансування. От, наприклад, 22 лютого виходить у прокат фільм «Мирний 31» Ахтема Сейтеблаєва. Я думаю, що він також свого глядача знайде і дійсно буде фільм більше для українців, про українців, про сучасних героїв. Але все ж таки і історичне кіно ми бачимо за період воєнного часу. У нас майже кожен місяць виходили українські стрічки в прокат, плюс якісь стрічки були минулих років, які в наших марафонах, які і за кордоном проходять, і в країні. Наприклад, для всіх було так несподівано трохи, тому що фільм задумали більше як фестивальний «Щедрик», але в прокаті він на сьогодні день лідер прокату за воєнного часу серед українських фільмів. І пані сприймається Марино, він дуже добре і за кордоном також. Пані Марино, дякуємо дуже. Велике варто спасибі. Відзначити, що зазначено в описі, що 2 з 6 українських фільмів, вони про Україну. Почитала опис кожного, які будуть на Берлінале, то вони всі про Україну. Насправді всі. Хтось про парамедиків, хтось про підлітків, які тікали з іншого регіону від війни і знаходять свою долю. Всі про Україну. А найважливіше, що 24-го числа буде доріжка солідарності з Україною на Берлінале. Дуже чекаємо. Дуже чекаємо, що, власне, і хто скаже за Україну і що зніматимуть про нас. Марина Кудрчук з нами, голова Державного агентства «Україн» з питань кіно. Дякуємо.